Каракула Карл Михайлович, 1888 года рождения, поляк, гражданство СССР, уроженец и житель города Деражня Каменец-Подольской области. Каракула является членом контрреволюционной повстанческой организации, существовавшей на территории Деражнянского района. До дня ареста Каракула вел активную контрреволюционную националистическую работу, восхвалял фашистскую Польшу, клеветал на советскую власть, висказує желання падіння совєтської влади. Це цитата із матеріалів кримінальної справи за номером 6988 на рідного брата дідуся хмельницького дослідника Віктора Каракули. У справі є дані про розстріл репресованого. Селянин, бідняк, значить, в 1937-38 році був репресований і розстріляний. Ну, вивчаю будь-яку інформацію, яка є в справі, тобто якби просто вивчення родинних зв'язків. Під час вивчення справи Віктор Каракула, каже, зіткнувся із, на його думку, дивним обвинуваченням репресованого родича. Винувачення восхваляв фашистську Польщу. Тобто в 37-му році в Радянському Союзі чомусь відношення до Польщі було як фашистське. Тобто я ніде раніше такого не чув. І це перший раз отаке в мене є. Ну, якби пов'язують з тим, що в 21-му році була війна Російської Федерації з Польщею і під Варшавою, значить, російська армія потерпіла пораження по-російськи. Більше 1200 кримінальних справ увійшли до онлайн-пошукової бази всеукраїнського мартиролога 20-го століття від Хмельниччини. У базі зібрана інформація про репресованих громадян області, розповідає начальниця відділу використання інформації і документів Державного архіву Хмельницької області Наталя Кузьміна. Любий громадянин може звернутися до того мартиролога, знайти область, яка необхідна йому, де проживав громадянин репресований, і, відповідно, знайти по цьому мартирологу всі відомості про репресованого громадянина, який потрібний. Це дуже зручно, тому що можна подивитися справу, яка вказана де, замовити її в архіві. Ми наповнюємо базу тільки по жителях Хмельницької області, які були тут заарештовані і тут зарепресовані. В базу даних входить прізвище, ім'я по батькові людини, рік народження, місце народження, далі входить національність, потім місце і дата віру. За словами Наталі Кузьміної, загалом у Хмельницькому обласному архіві зберігається понад 30 тисяч справ репресованих Хмельницької області. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.